Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про патронатні сім'ї та їх підтримку на Дніпропетровщині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook openfmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії завідувачка сектору з питань соціального захисту дітей управління служби у справах дітей Департаменту соціальної політики Дніпровської міськради Людмила Суслянкова. Вітаю вас, пані Людмила. Вітаю. Давайте почнемо із визначення. Саме головне, що ж таке патронат, для чого він потрібен, яка його місія? Патронат – це тимчасова форма влаштування дитини в сім'ю патронатного вихователя. Тобто дитина проживає в родині людей, які погодилися виховувати, доглядати цю дитину на певний тимчасовий період. Для чого потрібне? Патронат, можна сказати, є формою, яка відрізняється, наприклад, від інтернатних закладів, де теж дитина може бути влаштована тимчасово. Але тут є переваги, тому що дитина ця проживає в сім'ї, в умовах, які є сімейними, скажімо, дитина ця отримує більше або, скажімо, максимум уваги, виховання, догляду. В інтернаті, наприклад, дитина теж може проживати, вони, на жаль, діти проживають, але там дітей багато. І кожна дитина не може того отримати, що вона отримує так, в сім'ї. Цієї уваги, любові. Да, цієї уваги, догляду і всього остального, скажімо, чого вона потребує. Дякую, зрозуміли. Пані Людмила, скільки ж дитина може перебувати в сім'ї саме патронатного вихователя і що далі після цього? Дитина в сім'ї патронатного вихователя може влаштовуватися терміном на 3 місяці. Потім цей термін може бути продовжений до 6 місяців. Але, враховуючи те, що на сьогоднішній день у нас в країні, на жаль, іде війна, тому були внесені певні зміни до законодавства, законодавчих актів, що стосується патронату, і цей термін може бути продовжений до закінчення воєнного стану. Але, звичайно, це за погодженням із самим патронатним вихователем. Якщо патронатний вихователь більше не може, то вирішується питання виведення дитини чи дітей з його сім'ї. А так, в цілому, протягом воєнного стану, так, до його завершення, людина може виховувати як патронатний вихователь. Так, на сьогоднішній день, коли ми влаштовуємо дітей, то в договорі прописується, що дитина влаштовується до закінчення воєнного стану. Дякую. Чи існують обов'язки, правила ж або стандарти для патронатних саме вихователів? Хто та як контролює роботу над цим? Звичайно, правила і умови для патронатних вихователів існують. Патронатним вихователем може стати люба людина, яка відчуває в собі потенціал, яка розуміє, що в неї є якийсь досвід, бажання виховувати дітей тимчасово, на якийсь певний час, дітей чужих, не своїх. Вона звертається до служби у справах дітей за місцем свого проживання, готує пакет документів, які їй скажуть, але так, якщо сказати коротко, значить, хто може бути? Це людина, яка має обов'язково житлову площу. Це може бути як власне житло або орендоване. Тому що для кожної дитинки потрібна окрема кімната, бажано. Якщо це дитини, діти однієї статі, то, звичайно, вони можуть розміщуватися і в одній кімнаті, наскільки умови дозволяють, площа. Крім того, до патронатного вихователя обов'язково повинен бути добровільний помічник. Це людина повнолітня, яка проживає на одній житловій площі з патронатним вихователем. Це можуть бути як дорослі діти, можуть бути чоловік або дружина. Крім того, значить, ця людина, яка хоче стати патронатним вихователем, вона обов'язково повинна мати здоров'я, яке їй буде дозволяти, тобто не перебувати на обліку вади здоров'я, які їй не дозволяють виконувати цю функцію. Бажано також, щоб діти, власні діти, були вже старше віком 4 років, а також, щоб в цій сім'ї майбутнього патронатного вихователя не було дітей з інвалідністю. Це вважається тому, що більше уваги патронатний вихователь може приділяти дитині, яка влаштована в патронатну сім'ю. Щоб цей патронатний вихователь та його помічник не були судимими. Тобто є певний перелік вимог до цього. Пані Людмила, чи є якісь обмеження щодо віку дитини, яку влаштовують до патронатної сім'ї або самого патронатного вихователя? Звичайно, це повинна людина бути, яка вже має досвід виховання дітей. Тобто, якщо вона буде зовсім молодою, то вона може не справитись, скажімо, з цими обов'язками. Також вік, щоб був вже не
пенсійного і старшого віку, тобто здоров'я, щоб дозволяло. Якихось таких певних вимог немає по віку, але ну, це все передбачається, мається на увазі. Що... Хто ж контролює роботу патронатного вихователя, розкажіть, будь ласка. Роботу патронатного вихователя контролює служба у справах дітей, там, де створювалася ця сім'я. Служба у справах дітей, коли влаштовує дитину, значить, вона перед цим робить там теж певні умови, є, виходить в сім'ю, перевіряє умови. Також цей контроль продовжується вже, коли діти проживають, діти чи дитина проживає в цій патронатній родині. Крім того, патронатний вихователь знаходиться постійно на зв'язку з службою. Якщо якісь проблеми виникають, він може зв'язатися з службою у справах дітей. Служба у справах дітей, в свою чергу, може допомогти в наданні, скажімо, організувати там відвідування лікаря, чи що стосується навчання дитини, якщо є така необхідність. Крім того, забезпечує дітей, влаштованих в патронатну сім'ю, надання соціальних послуг. Тому що діти, які влаштовуються в патронатну сім'ю, це переважно діти, ну, скажімо, не переважно, так воно є, вони з родин, які перебувають в складних життєвих обставинах. Тобто діти, які потребують подальшому, можливо, роботи психолога, займатися з логопедом. І служба у справах дітей надає таку допомогу, організовує і центр, фахівець соціальної роботи, представник центру соціальних служб виконує це. В свою чергу, сам патронатний вихователь також, у нього є обов'язки, крім того, що він виховує дитину, доглядає, він веде журнал спостережень, щотижнево записує в цьому журналі, як змінюється поведінка дитини, чому вона навчилася, яких успіхів вона досягла. І в подальшому ці спостереження, журнал спостережень, він буде службою доданий до особової справи дитини. Тобто йде от така взаємодія, тісна співпраця. Службою. Зрозуміло, і контроль існує. Дякую. А чи забезпечує держава підтримку патронатних сімей? Так, звичайно. Держава забезпечує. Патронатний вихователь – це особа, яка виконує роботу цю, і тому у неї йде запис в трудовій книжці, нараховується трудовий стаж, а також виплачуються гроші, скажімо, заробітна плата. На сьогоднішній, ну, це складає 5 прожиткових мінімумів. На сьогоднішній день це 14600 гривень. Крім того, на кожну дитину, яка влаштована в сім'ю патронатного вихователя, також нараховується соціальна виплата. Вона складає від 2,5 прожиткових мінімумів до 3,5 прожиткових мінімумів, це десь 7 з чим-то тисяч гривень, 10 до 10, там 400, по-моєму. Це сума залежить від віку дитини, а також стану здоров'я. Тому якщо влаштовується, наприклад, сім'ю патронатного вихователя дитина з інвалідністю, там іде ще 10-відсотковий, ну, скажімо, надбавка на цю виплату, трошки в нас збільшується. А чи здійснюється контроль саме цільового використання цих сум, грошей, які надходять? Звичайно, служба здійснює використання. Ці кошти, які виплачуються на дітей, вони повинні повністю використовуватися на дітей. Тобто, якщо служба приходить в сім'ю патронатного вихователя і бачить, що дитини там не вистачає взуття, одягу, продуктів харчування, він може пред'явити такі вимоги, сказати, ви отримуєте кошти, куди ви діли ці кошти. Дитина все це повинна мати. Пані Людмила, чи є патронатні сім'ї у Дніпрі сьогодні і чи є потреба в їх збільшенні, можливо? Так, да, в місті Дніпрі функціонує на сьогоднішній день 5 патронатних сімей. Але, на жаль, цього мало. У нас 3 патронатних сім'ї, це які створені безпосередньо в місті Дніпрі. І 2 патронатні сім'ї, це які евакуювалися з міст, де проводяться активні бойові дії або окуповані території. Вони сьогодні проживають в місті Дніпрі. Дітей на сьогоднішній день в цих всіх сім'ях 14 дітей влаштованих. Надзвичайно, цих сімей мало, дуже мало, а потреба у влаштуванні таких дітей
тимчасового проживання, скажімо, на жаль, зростає. І це також пов'язано з війною. Тому що до міста Дніпра ще прибувають такі сім'ї, і дітей цих потрібно кудись влаштовувати. А ця кількість от з часом не збільшується? Вона є сталою? От, припустимо, коли саме перша патронатна сім'я з'явилась у Дніпрі, от з кожним роком ця кількість зростає? Чи вона... Да, кількість дітей сімей патронатних зростає, але зростання відбувається не в тій прогресії, якій би нам цього хотілося, скажімо так. Да, минулому році була створена в місті Дніпрі ще нова патронатна, скажімо, молода патронатна сім'я в АНД районі. Влаштовані двоє діток там проживають, але, ну, на жаль, цього не вистачає нам. Перша сім'я була створена в Самарському районі ще в 2017 році, вона на сьогоднішній день активно функціонує, влаштовані діти. Ну, а ті сім'ї, які прибули до міста Дніпра, вони прибули з тими дітками, які були влаштовані ще в їхньому регіоні. Тобто у нас є такі діти, які б ми влаштовували на сьогоднішній день, але, на жаль, можливостей таких немає. Нема куди. 5 таких сімей патронатного виховання, і в них 14 дітей. Це, тобто в одній родині може бути по 3, по 4, по 5 дітей? Да, в родині можуть бути на сьогоднішній день, опять-таки, можуть бути стільки, скільки дозволяє спроможність патронатного вихователя і житлова площа. Якщо це двокімнатна квартира, то це максимум, скажімо, двоє діток може бути влаштоване. Якщо це двоповерховий будинок, то, звичайно, може і більше. На сьогоднішній день сім'я, яка в Самарському районі, там 8 дітей влаштовано. Ось так. Дякую. Пані Людмила, от дитина знаходиться в патронатній сім'ї, чи може патронатний вихователь мати вплив на подальше життя, якщо це з роками, можливо, виховання це триває, от після закінчення їхнього перебування в патронаті, як іде далі цей зв'язок? Ну, патронатний вихователь може впливати на дитину тільки в той період, коли дитина проживає в цій патронатній сім'ї. Це виявляється в тому, чому цей патронатний вихователь навчив цю дитину, і це дитині буде корисно в її майбутньому житті. Тому що, я ще раз повторюся, але, на жаль, діти влаштовуються в патронатні сім'ї, які не можуть себе обходити, які багато чого не вміють. Можливо, не вміють там і зуби чистити, і за собою прибрати, в навчанні там відстають. Прогалини. Да, є, прогалини. І тому патронатний вихователь, звичайно, як мама допомагає, це все учить дитину. Але на подальше життя це не може впливати, так як дитина проживає тимчасово. Вона далі пішла або влаштовується в сімейні форми, якщо ця дитина вже досягла, скажімо, отримала статус. От. Або ж вона може влаштовуватися в інші такі альтернативні форми. Це вже за особистим бажанням, може дитина так захоче ще контактувати, ну, да, з тими вихователями, які мала. Стосунки склалися гарні, то можливо так. Дякую. Які ж переваги і користь може мати для дітей саме патронатна сім'я в порівнянні з центрами соціальної підтримки дітей? В центрі соціальної підтримки виховуються, реабілітуються дітки, які, скажімо, це можуть бути 30 дітей, 35 дітей, тобто їх велика кількість. Звичайно, там є вихователі, там є соціальні педагоги, медики, всі, хто надає послуги, дивиться за цими дітьми, виховує. Але ми розуміємо, звичайно, що якщо, наприклад, 30 дітей, то кожна дитина не може отримати тієї уваги, яку вона потребує. В патронатній же сім'ї тут зазвичай, ну, стільки дітей не проживає. Ми знаємо, що, ну, 5-6, двоє, один. Звичайно, патронатний вихователь приділяє більше уваги вихованню. Тобто в патронатній сім'ї, скажімо так, якщо говорити іншою мовою, то патронат – це обов'язки мами. Точно так же доглядає, і от одна-дві дитини, тобто це більше уваги, більше всього. Перевагою є саме те, щоб більше уваги, більше турботи. Яка подальша доля дитини, якщо батьки, припустимо, не справилися зі своїми складними життєвими обставинами і закінчився термін перебування в патронатній родині? Якщо батьки, на жаль, не справилися зі своїми складними життєвими обставинами, дитина може бути
влаштовано, скажімо, опять в інтернатний заклад, центр соціальної підтримки дітей, або, можливо, там тимчасове влаштування в якусь, якщо є така можливість, сім'ї, родичі, знайомі. Дитина, яка отримала статус, тобто на той період, коли вона влаштовувалася, вона перебувала в складних життєвих обставинах, так як її батьки, потім батьків прийшов процес, і батьки не справилися, їх позбавили батьківських прав. Дитина отримала статус дитини, позбавленої батьківського піклування, і вона може бути далі влаштована в сімейні форми виховання. Усиновлення, прийомна сім'я, опіка, дитячий будинок сімейного типу. Тому так, на жаль, буває і так. Дякую. Пані Людмила, що ж таке сімейні форми виховання і чи відрізняються вони від патронату, якщо так, то чим? Сімейні форми виховання, звичайно, від патронату відрізняються, тому що, ще раз повторюся, патронат – це тимчасовий період, поки дитина проживає в сім'ї патронатного вихователя, а сімейні форми виховання – це вже так більш, скажімо, постійний. Діти в сімейних формах виховання можуть проживати до досягнення повноліття, до 18 років. Якщо, наприклад, дитина навчається в навчальному закладі, там навіть вищому навчальному закладі, то вона може проживати в цій родині до 23 років навіть. Значить, сімейні форми виховання є, ще раз кажу, це прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, опіка і піклування. Дитячий будинок сімейного типу може влаштовувати дітей-сиріти, дітей, позбавлених батьківського піклування, від 5 осіб до 10. Прийомна сім'я – до 5 максимум осіб. Ну, а опіка і піклування зазвичай надається перевага родичам. Це можуть бабуся, дідусь, тітка, дядько, хрещені. Ну, там вже в залежності від сім'ї, скільки вони зможуть. Якщо, наприклад, в сім'ї там троє дітей, їх розділяти ніхто не буде. І вони всі будуть влаштовані під опіку. Один там, в залежності, скільки цих дітей. А скільки в Дніпрі дітей виховуються саме у сімейних формах виховання? В сімейних формах виховання з міста Дніпра виховується десь близько 1300 дітей. На сьогоднішній день в місті Дніпрі створено 12 дитячих будинків сімейного типу і 59 прийомних сімей. Але це не значить, що всі діти, верніше, так скажемо, наші міста Дніпра діти, які я назвала, 1297, що вони влаштовуються виключно в ці, що в місті Дніпрі сімейні так. форми, вони можуть бути влаштовані і в інших регіонах, а в Дніпропетровській області в тому числі. Тобто це не залежить. Тобто саме від дітки того. З Дніпра це стосується. Да. Пані Людмило, якщо людина переглянула наш ефір, зацікавилась темою саме патронатного виховання, що і хоче прийняти до себе таку дитинку, можливо, декілька дітей, який алгоритм дій, що потрібно робити, з чого почати, які документи і куди звертатися? Якщо людина, ще раз скажу, бажає і має в собі потенціал, вона звертається до служби у справах дітей за місцем свого проживання. Приходить і говорить, що я хочу стати патронатним вихователем. Служба у справах дітей надає підтримку, допомагає збирати документи. Що потрібно? Значить, це заява патронатного вихователя про намір його стати патронатним вихователем, потенціального, скажімо, майбутнього, стати патронатним вихователем. Також згода всіх членів родини, що вони погоджуються на те, що в їхній сім'ї буде проживати дитина, а то навіть і декілька дітей. Сюди також можуть цю згоду написати діти, які вже можуть висловити свою думку. Тобто це стосується всіх. Довідки про відсутність судимості. Звичайно, документ, який підтверджує право власності або право користування житлом, тобто що це обов'язково. Копію паспорту, копію свідоцтва про шлюб. І потім, коли зібраний цей пакет документів, цей потенційний патронатний вихователь пройшов первинний відбір, він далі буде направлятися на навчання. Патронатні вихователі навчаються. На базі Центру соціальних служб
За програмою, створеною Міністерством соціальної політики, викладачами є фахівці, які мають відповідні сертифікати. Це можуть бути як представники громадських, благодійних організацій, а також викладачі з навчальних закладів, вищих навчальних закладів. Після того, як патронатний вихователь пройшов курс навчання разом з добровільним помічником, він отримує рекомендацію, що він може стати патронатним вихователем. Далі також рекомендаційний лист цей отримує служба у справах дітей, і з патронатним вихователем складається договір про запровадження патронату. І потім влаштовуються дітки. Алгоритм є, ним можна користуватись. Головне – дарувати радість та щасливе майбутнє нашим дітям. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про патронатні сім'ї та їх підтримку у Дніпрі. В гостях нашої студії була завідувачка сектору з питань соціального захисту дітей управління служби у справах дітей Департаменту соціальної політики Дніпровської міськради Людмила Суслінкова. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.